кожна людина, кожен з нас, здобуваючи щось добре в житті, повинен знати, що за це добре треба буде платити своєю жертвою, жертвою свого життя. Якщо ми стараємося жити добре, йти за Богом в своєму житті, тоді стараємося бути відкритими і готовими на будь-яку жертву, щоб ми можемо зробити за це добро. Отже, нехай Господь нам допомагає, щоб ми завжди пам'ятаючи цих наших героїв, які загинули і в Другій світовій війні, також наших героїв, які загинули і також, може, гинуть і в теперішній час, також, щоб ми пам'ятали їхній приклад, їхнього життя, також брали для себе, для свого життя цей приклад цієї відданості, цієї боротьби за це добро, яке ми в своєму житті відстоюємо. І також, найперше, треба пам'ятати, що ця боротьба не починається десь ззовні, а ця боротьба, найперше, починається в нашому серці, в нашій душі. Там починається боротьба між добром і злом. Якщо ми в своєму серці поборемо це зло, які ці злі помисли, злі бажання, хотіння, це зло, яке в нас постає, цей гріх, тоді ми зможемо це зло побороти ззовні.